из влог новий день другий. Значить, ви можете сказати, вже повноцінний день, оскільки вчора це все зайняло просто поїздку, називається дорогу. Ми повечеряли і я завершила знімати влог, але ми потім ще пішли трохи погуляти до моря і так далі. Аквапарк ми такі не знайшли, ми будемо сьогодні шукати. Значить, мій аутфіт це просто шорти і купальник. Зараз ми будемо йти снідати. 14, просто помив, що окей, будемо сьогодні виясняти, бо на 8:30 маємо зустрітися з цим от нашим гідом, і ми маємо все пояснити, буду питатися з інтернет, і я буду питатися тут аквапарку. Всі вийшли, ось така в нас територія в день. Тут у нас величезні просто басейні, от прям от реально дуже великі. І ось там от видно море. Там от видно море. Реально вітерець такий, дуже тепло на вулиці. І ще в мене в інстаграмі появилася функція, де можна включити музику на історії. Реально в деяких моментах дуже було погано чути, хоча вітер був жаркий, але він був в цей день перший такий, ну не скажу, що прям сильний, але для відео звуку сильний. Сніданок на сьогодні, фрукти, ковбаска, пюрешка, млинці, гофри. Сніданок мені дуже сподобався, я декілька днів їла млинці, потім я їла салат, робила собі з фети, огірків та помідори, ну а Поло їла ще омлет, там робила дуже смачний, з помідорами та сиром. До речі, гофра мені взагалі не сподобалася, не зайшла, ну я її пробувала перший день, вона була якась трішки суха, от можливо така мені попалася. Ось, а інші дні я вже не їла, хоча мама брала, казала, що м'яка, смачна була. Дуже тепло. Знаєш, дивіться, там таке світле море, а там далі тут якби вже за рифом йде темне глибоке море. Тут, до речі, дуже класні такі от штучки, де можна лежати, тому що зараз буду там знімати суперки. Є, до речі, ще басейн. Бачила вже один аквапарк. Але він такий маленький. Море відміняється, тому що там дуже жарко і я що я можу сказати? Я згоріла, подивіться. Перший день, це жесть. Зараз у нас 3 година і ми були вже в аквапарку, не в басейнах, не в морі, не в гірках, їли. Зараз будемо знову йти в аквапарк. Зараз говорити коротко, то я просто весь момент, коли якраз була найбільша жара, була на сонці. Я не думала, що так сильно. Жесть. Беру айс-кот, воно дуже смачне, тут з карамелью, з ядрою, і це водичка з м'ятним сиропом, чисто каспі. Привіт, Маргарита. О! Здравствуйте, дорогой человек. Це у нас басейн, і тут типа дивани. Тут какашки, а не дивани. Ти понимаєш, що ми в другу день я більше нічого не знімала, тому я вирішила сюди додати ще 3 день. Ну, ще 4, тому що 3 день я зняла тільки буквально пару кадрів. Всім доброго ранку, це 3 день, і ми були разом змішані з другим. Ось який в мене аутфіт, я просто одягнула цю накидку. Оскільки дуже сильне сонце, і я вчора просто погляньте, наскільки сильно згоріла. У мене навіть отут все червоне, це абзац. От дивіться, що я біла, яке це червоне, це просто. Сорі, я ще тут дуже часто з'являюся в такому форматі при монтажі, оскільки я там дуже рано мало всього знімала. Але хотіла сказати, що після 3 години, ну, знаєте, сонце було легше, але я ще більше згоріла. Зараз, до речі, 6:32 і ми йдемо на море разом з мамою. Вже повернулися з моря, ось, і зараз ми будемо йти на сніданок. Я вже далі нічого не знімала, тільки ввечері вже шовтайм, який ви будете зараз дивитися в наступних кадрах. Але що зробила за цей день? Я снідала млинцями, далі я просто чуть-чуть буквально ховалася від сонця, але так то була в аквапарку, басейні, на морі, ну і в принципі все.
Привіт, сьогодні у нас вже четвертий день, ми йдемо на сніданок. І я не знаю, чесно, як я буду скріплювати влоги, як там буде виходити, чи будуть вони по днях, чи будуть вони окремо, чи будуть вони тут всі разом. Ну, тобто я ще це не вирішила, не знаю, бо я не хочу їх робити дуже довгими. А от, на щось всього я зроблю другий-третій день разом, це так буде. А далі подивимося. Всі сильно дуже захворіла, але я вже казала. От, я вчора ховалася від сонця, але все рівно я згоріла. І ще більше, я така, клас, я не знаю як. Я вчора навіть купувалася в футболці на секундочку. Все рівно, плечі, просто все горить. А сьогодні я сама себе вирішила, що хочу я вийти в басейн десь після обіду. І зараз на секундочку 8, і після обіду це десь в 3 годині, і більше 6 годин я хочу посидіти на ресепшені в номері, ну, тобто не на сонці. Сніданок на цьому моменті, я вирішила собі перший раз взяти омлет. Ось так. Вже зараз йдемо на вечерю. Ось так ось я буду виглядати. І сьогодні, в принципі, нічого такого не відбувалося, оскільки я просто була до 3 на ресепшені. І вже тільки потім, після 3, я пішла, ну, то ми там всі були, я пішла в аквапарк. Зараз 6, і ми йдемо на вечерю. Alright, inside please, come on. Це був понеділок, вівторок, п'ятий день, дуже буде насичений, дуже буде цікавий, тому що ми будемо їхати, виїжджати з готелю, так що ми це вже зустрінемося з вами в наступному влозі. Всім па-па!